вже створили меню сайту, відповідні пункти під меню. Наступна робота – наповнення самого сайту. Для того, щоб наповнювати сайт, нам потрібно буде скористатися блогом. Отже, заходимо в блог і обираємо «Додати» кнопочку або «Додати статтю». «Додати». Заголовок. Для заголовок, само собою, прописуємо заголовок нашої статті. Я напишу так. Новина 1. Псевдонім ми пропускаємо. Категорія. В розділі «Категорія» ми обираємо той розділ, де ми хочемо бачити нашу статтю. Тобто, якщо, наприклад, я хочу, щоб моя стаття помістилася у розділі «Новини школи», «Шкільні свята», то у категоріях, відповідно, я обираю. Шукаю пункт «Новини школи», підрозділ «Шкільні свята». Зображення – це є те зображення, яке буде появлятися біля нашої новини. Наприклад, виберу ось це. Ось. Зберегти і закрити. Новини. Отже, ось це є це зображення, яке я тільки що додавала. І моя новина 1. Поки що в новинах, звичайно, нічого немає. Отже, редагуємо новину далі. Ми додали зображення, прописали заголовок. Зразу ж перейду до пункту «Метадані». Заголовок може бути той самий, який ми прописували ось тут. Ключові слова – це є ті слова, по яких нашу статтю будуть шукати пошукові системи. Це є ті слова, які повторюються в нашій статті. Тобто, якщо це про 1 вересня, то це може бути свято у школі, свято першого дзвоника, свято 1 вересня. Відповідно, День вчителя буде повторюватися День вчителя. Знову ж таки, може бути написано свято у школі, назва школи. Опис, одне-два речення, коротенько, про що буде розповідатися в тексті. Тепер переходимо до самого тексту. Отже, в тексті, само собою, пишемо те, що ми бачимо, хочемо бачити в нашій статті. Я додаю будь-який текст. Отже, я додала текст. А тоді редагуємо його подібно до того, як ми це робимо в Word. Отже, виділяємо текст, можемо задати вирівнювання по правому, по лівому краю, по центру чи по ширині екрана. Можемо виділити певний текст і зробити його жирним, курсивом, відредагувати розмір шрифта, задати шрифт. Ось, можемо вибрати колір тексту ось тут. Наприклад, я зробила текст червоним. Крім того, можемо вибрати фон тексту. Ось так, для прикладу. Можемо створювати списки чи нумеровані списки. Тобто, подібно до того, як ми це робимо у Word. Крім того, в текст можна вставляти зображення. Для цього вибираємо ось тут кнопочку «Зображення». Натискаємо на неї. Відкривається ось таке віконечко. Обираємо вибір на сервері. Тобто ми будемо вибирати фотографії з тих, які вже є в нас на сервері. Якщо фотографії тут у вас ще немає завантажено, тоді ви її завантажуєте. Кнопочка «Upload» або «Загрузіть» ось тут. Моєї фотографії немає, тому я буду завантажувати. Відкриваються папки на моєму комп'ютері. І я обираю потрібну мені фотографію. Ось вона завантажилася. Так от. Тепер фотографія завантажилася, можу прописати альтернативний текст. Альтернативний текст – це є той текст, який буде відображатися на сторінці в тому випадку, якщо не відкриється фотографія з певних причин. Ось. Я наразі нічого писати не буду. Тепер ширина. Ось тут в графі «Ширина» я би рекомендувала задавати ширину не більше, ніж 650 пікселів, для того, щоб вона добре виглядала на сторіночці. Тепер звертайте увагу на те, щоб ось тут колодочка була закрита, тому що якщо колодка буде ось так відкрита, тоді пропорції в картинки не будуть зберігатися. Тобто ви можете тоді задати окремо ширину, окремо висоту. Якщо ж колодочка закрита, то пропорції зберігаються. Коли ви змінюєте ширину, відповідно змінюється висота. Границя – це є рамочка навколо фотографії. Горизонтальний і вертикальний відступ – це є відступ від фотографії по боках, зверху і знизу. Здається, він в пікселях. Ось, і вирівнювання. Вирівнювання, якщо воно не вказане, то фотографія просто буде розміщуватися
між певними фрагментами тексту. Ось, а якщо ви задасте по лівому або по правому краю, тоді фотографія буде обтікатися текстом. Ось так, зараз я не беру ніякого вирівнювання. Ось, зберегти і закрити. І ось так тепер новина наша буде виглядати на сайті. Текст і фотографія. Крім того, в нашу новину можна вставити певний уривок відеоматеріалів. Отже, я вставляю після фотографії ще раз текст. Ось. Так, і тепер додаю відеоматеріали. Для того, щоб додати відеоматеріали, скористаємося кнопочкою «Внідріть медіаконтент». Ось тут, бачите, кнопочка. Натискаємо. Ось, і знову ж таки, подібно до того, як ми додаємо відео, нам потрібно прописати URL, тобто адрес файла в інтернеті. Отже, обираємо, для прикладу, ось наше відео, копіюємо його адрес, прописуємо віконечко, яке відкрилося, вирівнювання. Я обираю по центру, ось, і натискаємо ОК. Бачимо, з'явилося у нас наше відео «Зберегти». І дивимося, як тепер виглядає наша новина. Отже, текст, картинка, яку ми додали, знову ж таки текст, і відео, яке зразу ж тут на сторіночці, можна переглянути. Крім того, в текст можна додати посилання. Як ми це робимо? Виділяємо текст, тут натискаємо на значок ланцюжка, вставити бородогувати ссилку, і у нас відкриється ось таке віконечко, тут, де написано ссилка, додаємо, власне, нашу ссилку. Наприклад, я оберу ссилку з головної сторінки, вставляю її, ОК, зберегти. І тепер, коли я перейду на нашу новину, ось тут в мене буде ссилка про натискання, яку я буду переходити на головну сторінку. Крім того, потрібно звернути увагу, що коли ви додаєте ссилку, в цьому ж таке віконечку є можливість зробити так, щоб ссилка відкривалася в новому вікні. Для цього ви ось тут зверху вибираєте пункт «Ціль». Ось. І вибираєте або вспливаюче вікно, або нове вікно. Ось, якщо ви хочете, щоб ссилка відкривалася в цьому ж таки вікні, тоді ви просто цей пунктик опускаєте. Ось, а якщо я виберу ось нове вікно, окей, зберегти і закрити. Ще раз повернуся до вашої новини. Ось, то бачите, головна сторінка відкрилася у новій вкладці. Крім того, в нашу статтю ми можемо додати теги. Теги – це ще додаткові слова для пошуку, якими ми потім можемо скористуватися. Отже, для прикладу, якщо це є стаття про якесь шкільне свято, то в тегах так і може бути прописано. Шкільні свята. Крім того, тут може бути, в тегах може бути записано прізвище, ініціали вчителя, який написав статтю, або ж тих вчителів, про яких розповідається у статті. Для прикладу, якщо я напишу ініціали вчителя, ось зараз покажу, як це можна використати. Отже, я ввела прізвище ініціали вчителя, натискаю кнопочку Enter, і бачу, тег додався. Зберегти і закрити. Перехожу ще раз в нашу новину. Ось, і теги появилися в кінці статті. Коли я натисну на ініціали прізвища вчителя, ось, то в мене відкриються всі статті, в яких прописаний цей же тег. Тобто, якщо я після кожної статті, яку я додала, буду писати своє прізвище і ім'я по батькові, то, відповідно, всі мої статті будуть збиратися ось в такій своєрідній папочці, яку можна побачити при натисканні на тег в кінці будь-якої із статей. Тому теги можуть бути досить корисними. Оце коротенько ніби все по роботі із статтями в блозі. Тобто ми можемо додавати зображення, відео, можемо вставляти посилання, редагувати текст так, щоб він виглядав так, як ми хочемо. Крім того, в текст можна вставляти ще й таблиці. Для того, щоб вставити табличку, у нас є ось тут пункт «Таблиця». Тут ви вказуєте кількість строк, кількість колонок, ширина таблиці, знову ж таки, я би рекомендувала, щоб вона не перевищувала 600 пікселів. Розмір границь – це розмір товщина самої рамки таблиці, сітки. Ось, знову ж таки, здається, в пікселях. Якщо тут буде значення 0,
то таблиця текстом буде видна, а от поля будуть невидимі. Вирівнювання, знову ж таки, по лівому краю, по центру чи по правому краю. Це мається на увазі, де на сторінці буде розміщуватися сама таблиця, а не текст таблиці. Ось зовнішній отступ ячеєк мається на увазі, це відстань від таблиці до тексту, який її оточує. І внутрішній відступ – це відступ від країв таблиці до тексту, який в ній знаходиться всередині. Як бачите, працювати із блогом дуже просто, і багато в чому робота схожа на роботу у Word.